Важко у навчанні, легко у бою. Працівники Бердичівської міжрайонної державної служби охорони спільно із правоохоронцями райвідділу внутрішніх справ провели оперативно-тактичні навчання. Операцію «Напад на інкасаторів» у ДСО відпрацьовують щомісяця із залученням усіх мобільних нарядів двічі на рік. Цього разу, за легендою, на інкасаторів, що прибули на об'єкт, напали двоє зловмисників. Під час стрілянини один інкасатор загинув на місці, інший отримав важкі поранення. Грабіжники з місця пригоди зникли на автомобілі. На виклик до магазину прибули наряди групи затримання Державної служби охорони і оперативно-слідча група райвідділу внутрішніх справ. Правоохоронці допитали інкасатора і свідків. До пошуку залучили усі підрозділи. Нападників, що скоїли злочини, зникли на автомобілі синього кольору, переслідували співробітники патрульної служби. Вони разом із групою затримання намагалися знешкодити зловмисників, які першими відкрили вогонь. У результаті операції один підозрюваний загинув на місці, іншого заарештовано. Роботу своїх підлеглих Олександр Щербань, начальник Бердичівського міжрайонного відділення ДСО, оцінив як задовільну. В останні роки було скоєно ряд розбійницьких нападів на інкасаторські автомобілі, на працівників Державної служби охорони і працівників установ банків. З цією метою Міністерство внутрішніх справ здійснило ряд додаткових міроприємств на запобігання недопущення травмувань, поранень працівників міліції і працівників банківських установ, а також заходи, які спрямовані на покращення професійної майстерності. В таких небезпечних умовах працівникам Бердичівської міжрайонної державної служби охорони працювати, на щастя, поки не доводилося. Навчання, говорять працівники міліції, дають змогу перевірити готовність до екстремальних ситуацій, які можуть виникати під час служби.